Так, друзі, дайте я подивлюсь, що тут у нас відбувається. Чи у нас об'єктив чистенький в планшеті. А також, отак буде краще. Сподіваюсь, мене чутно. У мене починається новий робочий день. І кожен день я намагаюся чомусь навчитися в своєму житті, незважаючи на мій життєвий досвід і все таке інше. Все своє життя, ви знаєте, я нормально ставився до вчителів. І від цього, ну, були вчителі, яких я не поважав, над якими я навіть насміхався в школі. Був у нас цей вчитель труда, праці зараз. Ну, тоді був Радянський Союз, ми розмовляли радянською мовою. Це був учитель труда, він постійно був якийсь полутакий п'яний чи що. Ну, я тепер розумію, це постійний перегар від нього йшов. І ми над ним знущалися, я пам'ятаю. Ну, як знущалися? За його спиною, щоб він не чув це. От. І я завжди... Дивіться, в мене реакція, коли мені кажуть, от я щось десь видав, да, щось десь сказав, і мені кажуть, Рустам, ти не правий. От моя перша реакція. Ні, моя перша реакція не така. Ах, ти скотособака, ти на мене таке, ти мене принижуєш. Ні, ні. У мене такої реакції немає. Перша моя реакція, де? Де саме я не правий? Будь ласка, вкажіть мені. Людина мені вказує, і тоді моє наступне питання, логічно. Чому я не правий? Покажіть, будь ласка, матеріали, да? Покажіть, будь ласка, ті знання. І мене не тільки цікавить з ваших слів, да? А покажіть, будь ласка, мені треба бачити, з чого ви це взяли. Да? І є кредибільні джерела, да, інформації, і якщо це просто якась статейка з якоїсь жовтухи, да, то тоді я людині логічно скажу, що вибачайте, але я на цьому не можу якби спиратися на це, да, або прийняти це до уваги. От. І сьогодні вранку я встав, вчора в мене був трошки такий настрій, якби дуже повезло мені і вашим вухам, що я їхав через такі міста Вайомінгу, де просто нема нормального інтернету. І тому мене, я міг читати повідомлення і відповідати на них, але зробити відео я ніяке не міг. І це дуже добре, знаєте. Це змусило мене фізично витримати паузу і не відреагувати. Бо я би, ну, знову наваляв би матюків. Ну, було багато проглядів, да, були б там десятки тисяч проглядів і все таке інше. Але я думаю, що мені з цим пора заканчувати, хоча українці дуже люблять скандали. І це, ну, такий гарний момент для того, щоб привернути до себе увагу. Наприклад, коли я з гаража критикував і матюкався, да, відносно теорії пані Рими Білоцерковської, здається, там набрало 100 тисяч переглядів. 100 тисяч переглядів, вдумайтесь це, да? От, там, ну, до цього багато партій, скільки людей мене бачить і слухає, це в мене зараз запасний аккаунт, да, який я змушений був відкрити, і одразу перше ж відео, яке я зробив, одразу ж там 8, 10, 15 тисяч переглядів. От. Тобто в мене, скажімо так, людей мене може побачити, послухати побільше, ніж деякі партії. Я перевіряю, наприклад, скільки там в них проглядів, там вони відпочивають проти мене. О. Людина партія. Шуткую, шуткую. От. І коли ви стикаєтесь з чимось незнайомим для вас, або люди вас починають критикувати, тільки ну, є критика, є обзивачки. Да? Давайте це трошки будемо розділяти. Тільки людина починає обговорювати ваші якості, це вже не критика, це вже щось інше. Це вже людина, в неї немає аргументів, вона ставить під сумніви ну, ваші здібності. Каже, що ви дурень. Да? Замість того, щоб визнати, що ви так не менше розумні, ніж всі інші, да? Людина натякає на те, що ви дурень. От. І вчора в мене цей настрій був, да, вчора я хотів таке пламенне привітання передати матюкам і всім,
все це почалося. Я зробив чергове відео, де я когось критикую. Да? Це був пан Дініс або Бакіров, якого я звернув увагу на нього, коли в мене півтора місяця тому був якийсь там звуковий цей аудіо-чат. Мене запросили туди. Знов, я не нав'язуюсь. Мене запросили. І я пам'ятаю, що пан Деніс там щось за Конституцію мені постійно щось, якісь сентенції кидував. Потім я не полінувався, пішов, подивився пару його відео, побачив його бачення і зрозумів це бачення. І я його розкритикував в своєму відео. Реакція пана Абубакірова, я думаю, що нічого тут дуже приватного немає, і тому я думаю, що можна прочитати нашу переписку, і я її перечитаю вам, а потім я вам скажу, до яких я прийшов висновків, нарешті. Ну, ми повинні розумнішати з кожним днем, і я думаю, що в мене відбулося от таке от... Зараз мені тут накидують стільки меседжів, що я нічого знайти не можу, бо буквально за пару годин все здвигається кудись там донизу, і мені це не подобається. Ну, так зроблено в Фейсбуці, що я можу зробити? Я вам читаю переписку на ваш розсуд. Перед паном Абубакіровим я вибачаюсь за те, що я це публічну площину перевожу, але тут нічого нема такого прям приватного, або такого, що пан не писав там в коментах, наприклад, да? От. І я хотів з ним вийти в ВТР, але я його не знайшов. Субота, 11:15 ранку, АМ, я пишу, ти там? Ми були на ти, я пам'ятаю. Ти там? На зв'язку? Він через півгодини, 11:44. Ну, я не пишу. Подивіться, будь ласка. 11:15 я йому. Повідомлення, 11:44, він... відповідає на зв'язку. Ну, на той момент я вже вийшов в ВТР, і потім я його побачив, що він там є. Пам'ятаєте, я сказав, ну, повисни трошки, я хочу спочатку щось розказати, і потім я намагався його додати, але в нього немає іконки. Якщо в нього немає іконки, ну, слухайте, ну, це не моя вина, що я помітив, що багато людей, які продвигають ідею тергромади, ну, вони, і мені дуже шкода, що вони ніші люди. В них немає грошей, в них немає девайсів, якими вони можуть, як я розумію, навіть вийти в ЕТР. Тобто вони на якихось комп'ютерах чи якихось планшетах, яких немає навіть там операційна система або залізо не дозволяє навіть цього робити. Я не глузую, я не знущаюся, просто дивлюсь, що люди, які намагаюся да, щось змінити в країні, грошей в них немає навіть. От. Він через півгодини відповідає на зв'язку, але я цього вже не побачив, і на зв'язок він не потрапив, тому що не було технічної можливості. Повторюю, я нікого, ніколи, ні за яких обставин не боюся вивезти в ВТР зі мною. Ніколи. Андрій Полтава, будь ласка, але Андрій захворів день ЄТРу. Ріма Білоцерковська, будь ласка, але Ріма Білоцерковська вирішила, що Сєвєродонецька з абсолютно ніяким інтернетом, і я розумію, Wi-Fi у них роутери теж якийсь староримський або старогреческий. 8 разів я її підсоєдиняв, вона ніяк не могла підсоєднитися. Ну, потім мене почали звинувачувати, що я зробив це умисно. Ну, що я можу сказати? Ну, я буду тоді якусь камеру ставити і показувати, як я пальцем тицю, чи що. Ну, чомусь люди одразу бачать якусь, ну, зрозуміло, да? Змову. Ну, Візантійщина. Зараз слухаю книжку француза, який в 1839 році подорожує в Росію, і йому князь російський, потомок прямий Рюріків, ще варягів, тобто вікінгів, да? Конкретно на пароході розклав, що таке Росія, і чому вона так відрізняється від європейських всіх країн, і за впливу Візантії, да? І візантійська оця брехня, інтриги, оце все, і це все в українському суспільстві пострадянському прекрасно можна спостерігати. І мені це, ну, не те, що дивно, мене, ну, нудить від цього, розумієте? В мене переливання крові пройшло на Заході вже давно, люди цього не розуміють, люди думають, о, він виглядає, як ми, він говорить, як ми, то він такий же, як ми. Ні, вибачте, я до Візантійщини і до цього, що одразу якесь гімно придумувати і звинувачувати в цьому гімні людей, я до цього не звик. У мене була така звичка, да, я був з вашого суспільства, вибачте, давним-давно це вже пішло. Ну, добре, переписка.
Потім я йому відповідаю, це тобто було десь в 11:44 ранку і 8 вечора вже по своєму часу я йому відповідаю. Вибач, хотів тебе в ЕТР, але, на жаль, твій девайс не показав, що на нього можна з'єднатися. Сподіваюсь, ти не ображаєшся на мою критику твоєї програми. Якщо ти проаналізуєш помилки з точки зору інших, ти вдосконалиш її до більш реалістичної та корисної. Не втрачай бажання бути корисним суспільству. Оце моя відповідь після мого ефіру. Відповідь пана Даніса. Дякую. Я свої коментарі залишу під вашим. Він перейшов на ви. Я вже звернув на це увагу одразу. Під вашим відео. По кожному пункту, з яких ви насміхалися і навіть матюкалися. Вже почав роботу. Чекайте. Окей. Я йому відповідаю. Я ще не вдуплився, да? Що я вже Гітлер. Я не можу з дитячого садочку, ну ладно, вибачайся. О, я ще не зрозумів, що я Гітлер вже. От, я йому пишу, на матюк, якщо не помиляюсь, він там взагалі єдиний був, не варто звертати уваги, я не насміхався. І в тому ж проблема, що я не насміхався. І багато звичайних людей вам в коментар до того вашого посту, тобто не моєго відео, а там, де він тоді 4 березня його запустив, абсолютно незалежно від моєї думки написали вам про те, як багато там від Сталіна та Гітлера. Вас таке співпадання думок не бентежить? Ви вже приготувались замість того, щоб подумати, просто кинулися в бій захищати свої непохитні погляди? Чи не зарано їх вже робити непохитними? Ви ж не старенький дідусь. Відповідь Даніса. Не старенький. Але вже бачу, що ви про ефір мене не попередили. А коли його розпочали, анонсували розмову зі мною. У людей склалося враження, я не хочу дискусії. Це спеціально? Де я там що анонсував? Ну, добре. І чи я повинен когось дозволу питати, чи розпочати мені так? Зазвичай люди домовляються і дають можливість дискутувати. Ви багато перекрутили тез. Більше того, ви збираєте інфу про найактивніших патріотів. І ще й на тих, хто їх рекомендує. Навіщо? Для СБУ? Ви хочете обрати президента на Конгресі? Потім він поїде домовлятися про ефіри на олігархічних ЗМІ? І більше того, повинен бути грати по правилам олігархів? Це безперспективно. Вже за мене вирішили весь план. Повалу конституційного ладу. Це в чому пані Рима Білосерковська мене вже звинуватить. Вони вже все знають, кого ми беремо і на які засоби, і як він поїде домовлятися. Я в шоці. Ну, уява, фантазія людей, таке діло. Краще, щоб вона була, ніж взагалі ніякої не було, да? Це безперспективно. Тобто він сам висунув якийсь план дій, і він сам його заперечив. І я, пан Денис, я з вами погоджуюсь. Це абсолютно безперспективно. Я не знаю, звідки ця маячня взагалі. Ну, я так розумію, що вона... Ну, не в моїх мізках вона народилася заточно. Єдине, хочу вам подякувати за те, що ви перестали нести маячню, ага, і виховувати революціонерів по відеоуроках. Дай Боже, збережемо так ідейних людей. Тобто, ну я зрозумію, що я підозрюю в тому, що я працюю на СБУ, і що я, ну тобто, такі люди, як пан Деніс, вони зберігають ідейних людей, а я що з ними роблю, я так і не зрозумів. Ну я їх руйную, чи що я їх, чи я з них ідіотів можу роблю, ну не знаю. Ну щось таке. Я йому відповідаю. Я ніколи не анонсував розмову з вами. Я анонсую лише і виключно, коли маю домовленість і знаю, що мій співбесідник готовий та очікує. Чому ви в моїх діях постійно вишукуєте якесь лайно низькородної людини? Якби я знав, що у вас така хвороблива реакція на конструктивну критику, то ніколи б не згадував ваше ім'я і взагалі ніколи б вам не присвятив навіть хвилину мого часу. Дякувати мене, при цьому називаючи те, чим я за кошт свого часу ділюся з вами, маячнею і принижуючи мене, не треба. Бо спостерігаючи за вашою поведінкою та етичними стандартами, я розумію все більше причини такого жахливого стану в Україні. Звинувачувати мене в співпраці з СБУ – це кугутизм, саме справжній. Я був набагато кращої думки про ваші розумові здібності. Помилився. Відповідь пана Даніса. Це він вже працю зробив, там все відповів.
в коментах під відео можете прочитати його, якби, ну, контраргументи. І тепер він це все підсумовує. Факт перший. Ви зневажаєте українську конституцію і називаєте її декларативною. Як документ можна зневажати чи поважати? Зневажати чи поважати можна людину, я думаю. Документ можна, ну, якби знати або не знати про його існування. Так, я називаю не конституцію декларативною, до речі, пан Деніс. Я називаю багато статей цієї конституції декларативними. Наприклад, стаття, де написана присяга народного депутата. І взагалі я про це робив окреме відео. Порівнюю українську конституцію досить детально на протязі фактично 2.5 години за американську. Можна послухати, і якщо, ну, з чимось людина не погоджується, то вона не кричить, що я на СБУ працюю. Да? Ну, до речі, пан Грицак, давайте щось вирішувати. Ну, скільки я буду в кабіні траку сидіти? Давайте якусь зарплату чи що. Ну, ну серйозно, я вже і до Медведчука звертався, і до Путіна. Хто там ще? Ну, Госдеп мені відмовив. Да? Я агент кожного, але чомусь повинен, щоб, я вибачаю, щоб сендвіч у рота покласти, повинен підірвати свою сраку і піти заробити на нього. Ну це вже, я вважаю, вже, ну, це вже якесь навіть, ну, непорядно якось. Скільки я вислухав звинувачень, на кого я працюю. Так, я вважаю деякі статті, ну, абсолютно декларативними, які не приводять до ніяких наслідків. Такими статтями, я вважаю, статті, присвячені владі та власності територіальних громад. І пані Рима Білоцерковська та Іже, які з нею, ну, не буду називати секту, просто прихильники, да, її ідей. Коли пані оголосила, що я хочу повалити конституційний лад в Україні, ну, повалити – це дуже таке слово, яке лякає людей у владі, лякає людей, там, хто за ці тергромади, все таке. Я нічого не збираюсь повалювати. Я не Самсон, я не Геракл, я не збираюсь нічого повалювати. Я сподіваюсь, що в результаті еволюційного процесу, як наслідок підвищення розумових здібностей та рівню освіти населення України прийде до висновку, що стаття Конституції, де написано, наприклад, що депутат має сидіти там 5 років, не відповідає вимогам сучасності. Не відповідає національним інтересам держави. І переробить цю статтю, наприклад, щоб вони там 2 роки сиділи, або, може, 1 рік. Бо 5 років – це, значить, основним законом впроваджуються умови для розвитку корупції. Ну, у американців це чомусь зрозуміло, в них 2 роки тільки можна сидіти з їхнім вихованням, да? І в них немає подвійних стандартів. А от у вашому суспільстві з подвійними стандартами, з брехнею, да, з кумовством і всім можна там сидіти 5 років. Я вважаю це неправильно. Ну, може, я помиляюсь, хто я такий, да? Хто я такий, щоб вчити таких розумних людей? От. Це був факт один, тобто я зневажаю українську конституцію, пан Денис заявляє, і, ну, тим, що я називаю її декларативною. Ага. Факт 2. Ви зневажаєте вплив Київської Русі на розвиток Європи. Тобто пан Денис, нагадую, хто не знає цього моменту, він пішов в Вікіпедію україномовну, він звідти черпає всі свої знання, як я розумію, і він там побачив, що Ярослав Мудрий осемінів всю Європу, як бичок якийсь, як я розумію, да? І цим зробив великий вплив, і всі там нащадки, і вся Європа, і, коротше, Україна, він, все почалося з того, що пан Денис заявив, що Україна є як родоначальницею, чи основою, чи вона дала життя практично всім європейським націям. От. Я з цим не погодився, ну і я, значить, зневажаю вплив Київської Русі на розвиток Європи. Добре. Факт 3. Не знаєте географії положення України в центрі Європи. Тобто пан Деніс заявив про те, що Україна є географічним центром Європи. Теж він взяв це з Вікіпедії і, як ви думаєте, якою мовою? Українською. Справа в тому, що Вікіпедія – це таке джерело, де хто завгодно може прийти і що завгодно написати. Пан Деніс цього, може, не знав до того, як він зі мною зустрівся. Я йому про це пояснив. І коли я тут з ним прощавався, я йому надіслав посилання на теж Вікіпедію, бо, ну, я так розумію, пан Деніс поважає Вікіпедію насамперед, так?
як основне джерело освіти, і я йому надіслав Вікіпедію, але англійською мовою, щоб він почитав про географічний центр Європи, причому там центр вирахований навіть з врахуванням того, що Європа до центру Уральського хребта доходить. Ну, ви мене вибачте, але все, що східніше, ну, в мене своя думка, да? Я не повинен спиратися на якісь Вікіпедії, чи там якісь ще там французьких вчених, чи щось таке. У мене думка така. Я так думаю, де закінчується кордон України, там закінчується Європа. На схід мається на увазі. Далі йде Мордор. Азіатська країна з азіатськими цінностями, да? Тобто, ну, цінностями в лапках, да? Брехня, алкоголізм, побити жінку, життя людини нічого не варте. Цей француз, 1839 рік, він ходить по Санкт-Петербургу, і він, ви знаєте, що Зимній дворець, він згорів, його за один рік відновили, щоб встигнути до весілля великої княжни. І на вулиці температура була мінус 25, мінус 30 по Цельсію, мороз. А в приміщенні розтопили, поставили спеціальні якісь там чани чи що таке, розтопили до плюс 30, щоб штукатурка і фарба скоріше висихали. Загинуло приблизно 6 тисяч будівників за того, що ця різниця в температурі, і вони якісь там з льоду шапки собі вдягали на голову, щоб, ну, з розуму не зійти, і все таке інше. Отака ціна за те, щоб Зимний дворець, палац в Санкт-Петербурзі, після пожару, чи що там сталося, швиденько відновити. Так захотів російський імператор. І француз цей дивиться на це. Це постнаполеоновська, да, вже і знову король прийшов, і знову республіка, і всі ці діла. І він дуже шляхетної родини, дворянин. Батько його був послом, він послом, і все таке. І він дивиться на це. І він дає оцінку цьому суспільству. Він каже, вони витрачають таку енергію, такі зусилля і таку дорогу ціну на мізерний і смішний результат, як правило. Оце вся оцінка цьому всьому. Я цю країну, я з цією оцінкою абсолютно погоджуюся, і цю країну я не вважаю Європою або європейською, або що там континенту дійде, або ще що. І давайте ці суперечки географічні, давайте залишимо ботанікам. Я ботаніків поважаю, вони там тусуються, окуляри вдягли, да, книжки читають, намагаються там, ну, щось вивести нас на більш високий рівень. Але коли Селюк бере щось там у ботаніка, да, і починає кричати Європа, там центр Європи це Україна, ну давайте якось же будемо ще враховувати не просто географічний навіть фактор, хоча я географічно людині надіслав посилання, ну, англійською мовою, бо світ він не тільки українською розмовляє, правильно? І щоб він там почитав. І все ж таки давайте визначатися, що ми не просто там якось тупо географічно щось будемо визначати, а якось вже, ну, як це кажуть, геополітично, да? Етично. Ну, етично, я вибачаюсь, ну, ну, який там Смоленськ, Європа? Я, ну, ви що, прикалуєтесь чи що? Але це щоб собі. Це щоб собі було приємно на серці, да? Людина навіть включає, ну, бо і Москва тоді Європа, до Уральських гор, да? Людина включає Мордор в Європу. Ну, аби серцю було приємно, зато ми по центру. Я цього не розумію. Я не розумію цього і ніколи не зрозумію. Ну, добре. Кожен має право на свою думку з цього приводу. Тобто факт 3, я не знаю географічного положення України прямо в центрі Європи. Ну, не знаю. Не вистачило знань, пан Деніс, ви мене навчите. Я вчився і дорослим життям, жив на 20 років довше, ніж ви. Ну, всяке може бути. Є люди, яким 90 років, вони менше за мене знають. Все можливо. Факт 4. Дозволяєте собі принижувати козаків і їх внесок в безпеку Європи, називаючи їх алкоголіками і зрадниками. Say a command. You have to react on English, not on Ukrainian. Ну, зрадниками я їх не називав. Ви таке слово не знайдете. Взагалі, пан Деніс дуже полюбляє займатися маніпулятивною технологією, яка в тому, що він бере те, що ви сказали, збільшує це, робить гіперболу, змінює, звісно, слова для цього і вставляє вам назад в роту, начебто ви це сказали. Я цього не казав. Я не казав, що козаки є зрадники. Я казав про те, що козацтво українське
в кінці кінців Екатерина II, колишня німецька принцеса, вона вирішила запропонувати їм гроші, щоб з ними не воювати. І вони на це погодились. Я вибачаюсь, це придумав не Рустам, це історичний факт. Четверть, приблизно четверть цих козаків відмовилися від грошей і була вимушена іти за Дунай і створювати Задунайську Січ. Це те, що сказав Рустам Ташбаєв. Як ці козаки можна назвати там зрадниками, чи я взагалі не розумію, але все це якби валити в одну кучу, а потім присвоїти слова, яких я наказав, це звичка людей, які, ну, етично їх не навчили бути трошки щепетільними, да, ретельними в цьому випадку. Треба, можна все звалити в кучу, перекрутити і сказати, що так сказав Рустам, дивіться на нього, ось він, Гітлер, собака така, свинособака, да? Ні, я так не казав, ну, не треба придумувати. Алкоголіками, да, ну, люди бухали, люди, життя було дуже коротке у козаки. Дуже мало було, якщо навіть знайомитися там з якимись там описами життя і все. Старих, саме старих козаків було дуже мало, бо половина гинула від бойових дій, ризик був досить високий. Тобто, як це називається, очікування життя, як це, я не знаю. Life expectancy по-англійськи. Було досить коротким. І так багато з них, з горілки, по дурості, все, що завгодно могло статися, да? Факт п'ятий. Збираєте інфу на більш активних патріотів та ще й тих, хто їх рекомендує, і локалізуєте їх в одному місці. Так. Я не збираю інфу на патріотів. Я всіх цих патріотів і вас, пан Дені, знаю. І всіх вас будь-яке СБУ знає, вас всіх вже переписали. Кожного, хто пішов на будь-який мітінг, чим займався, слово на Фейсбуці сказав проти цієї влади, вас всіх вже переписали давно, ви всі давно на обліку в СБУ. Рекомендують їх можуть навіть порохоботи, це не має значення. Людина хоче їхати на конгрес, вона може вказати своїм поручителям справжнього порохобота. Людину, яка молиться на Порошенко і піде на вибори, буде за нього голосувати. Це не має ніякого значення. Бо ми не будемо з цією людиною обговорювати його політичні погляди. З цією людиною ми можемо позвонити і спитати, чи ви знаєте такого-такого, чи ви знаєте, що він там займався тим-тим. І людина повинна це підтвердити. Це зробить тоді, це є перший етап відбору. Тоді людині, яка повинна думати над поручителями, їй треба вже задумуватися, що вона брехати не може, або щось придумувати, вже складніше це становиться. Ось це для чого робиться. І цих людей ніхто не збирає ні в які датабази, воно нікому не потрібно. Є лише ім'я і номер телефону, все. Ми не знаємо, де вони мешкають, хто вони такі, все таке інше. І якщо пан Деніс ніколи не подорожував і ніколи не мав загранпаспорта, я вже не кажу про те, щоб десь працювати в сучасному колективі, да, західної християнської цивілізації, сучасне корпоративне життя, то пан Деніс знав би, що коли ти просишся кудись потрапити, питати про двох поручителів, навіть в банку, коли ти йдеш в банк, просиш гроші на мотоцикла, наприклад, або на автівку, лон, ти вказуєш двох поручителів за себе. Це стандартна процедура. Але Гітлер Ташбаєв збирає найкращих і тримає їх в одному місці. Так, я їх тримаю в одному місці, закодованому харддрайві, в якому є два рівня кодування, який, якщо в руки будь-кого потрапить, ну, навіть ФБР, ну, буде дуже довго там колупатися, щоб відкрити і прочитати цю інформацію. Цей харддрайв знаходиться на території Сполучених Штатів Америки. Він під особистим захистом Ташбаєва, який озброєний, до речі, вогнепальною та холодною зброєю. І він під захистом 250-тисячного корпусу морської піхоти Сполучених Штатів Америки, військово-повітряних сил, армії США, Національної гвардії. Я думаю, що інформація досить добре захищена таким чином. В онлайн вона ніколи не підключається. Коли інформація скидується на цей харддрайв, комп'ютер від інтернету відключається на цей момент. І
тоді інформація переноситься поіменно, поступово на цей харддрайв, де вона утримується. В комп'ютері нічого немає. Зрозуміло, пан Денис? Бо ну, є люди, які Вікіпедію не тільки українською мовою можуть читати. Факт шостий. Я проаналізував лише перші 20 хвилин вашої боягузливої розмови з самим собою. Ага, окей. І вказав на численні перекручування. Після вище переліченого у вас вистачає наглості ще наклеювати на мене штампи і принижувати. Ну, пан Денис, якщо критику не вас особисто, а ваших поглядів для вас це приниження, то, ну, я чесно кажу, забігаючи наперед, я висновки вже зробив і я їх оголошу через деякий час. І я пишу йому, відповідаю. Шановний пан Денис, це вже ввечері, коли в мене інтернет з'явився знову. Я дуже радий, що ви знайшли собі розвагу у вигляді звинувачення мене в усіляких явно антиукраїнських гріхах. Тому прошу мене вибачити за те, що мені абсолютно не цікаво читати ваші висновки. Повторюю, я дуже сильно вас помилився, надавши великий кредит рівню вашого розвитку та освіченості. Насправді, намагаючись популяризувати ваші ідеї своєю критикою, я натрапив на звичайно престарілого догматика, котрий нікого крім себе не чує. І хворобливо реагує на будь-що, що не вписується в сирникову коробочку його власного уявлення про оточуючий його світ, хоча має тіло та вигляд молодої людини. Я впевнений в тому, що будь-які заклики отямитися і хоча б спробувати припустити в своїх думках, що ви можете помилятися, тут просто не спрацюють. Мені шкода витрачено на вас часу. Коли гординя та псевдонаціональна пихатість вас трошки попустить, може це станеться за декілька місяців, а може не станеться ніколи, то спробуйте ознайомитися з матеріалами так поважаємими вами Вікіпедії, тільки не українською, котру, сподіваюсь, ви ще не визнали поки що як єдину існуючу у світі мову, бо мене це навіть не здивує, а, наприклад, англійською. Топік про розташування центру європейського континенту, навіть припускаючи, що Європа тягнеться аж до центру Уральського хребта. Щоб ви не напружувались з перекладом, я вам зроблю останню послугу та надам його тут. Наберіть наступне Geographical Center of Europe і прочитайте хоча б для себе, бо для мене це робити не треба і на цьому прощавайте. От так от в нас закінчилося з Денисом спілкування. І сьогодні вранці я проснувся, прокинувся, і в мене і сни якісь навіть були, постійно щось лізе в голову. І я зробив висновок, що в жодному разі представників... А, мені ще повідомили, що Балашов не їде на конгрес. Балашов – це ідеї котро і ті політичні погляди, які я, наприклад, людям пропоную, ну, співпадають вже так, що ну, вже тут ну, просто навіть ну, спеціально не придумаєш, да? Це ми очікуємо, що може Свобода там щось захоче, да? Може правий сектор, може там Національний корпус, да? Сі-14 в нас є, Фрайкорп, дуже поважаю хлопців, інші. Дуже багато є людей з палаючими серцями, справжніх патріотів України. І от сьогодні мені пишуть, що Балашов. І я вже про це здогадувався, тому що одна з активісток 5-10, вона мені в приваті написала, на жаль, на той аккаунт, який в мене забанений, я не зміг їй відповісти, вона мені написала, що я їду на конгрес, будь ласка, прийміть мою заявку, але не від партії. І я вже тоді все зрозумів. Я вже все зрозумів. І зараз людина мені пише, що обговорювали в 5-10 це питання, їхати чи представляти на конгрес, і Балашов відмовився. І я тут зрозумів мою помилку. Моя помилка в тому, що я людей, це та ж сама помилка, що багато з вас робить, що я людей судив по собі. Бо мене можна і треба критикувати. Я за те, щоб мене критикували. Ні-ні, не ображали, не казали «ти чурка». Ну, для мене це не аргумент, ну, вибачте. Да? Кажуть, Рустам Чурбан, ти там що ти. Або не казали, ой, ти там в Америці сидиш, нас не повчають. Це теж, ну, вибачте, ну, я хотів би, щоб це був аргумент, але це не аргумент. Аргумент це, Рустам, те, що ти кажеш, неправильно ось чому. Ось о цифри зовсім інші. Ось о факти і результат зовсім інші. З якого джерела? О, це кредибільне джерело. Я вибачаюсь. Да, я
Слухайте, я зробив якийсь поверхневий висновок. Я, ну, помилявся. Я, може, десь колись це з не більш, ну, не таких серйозних джерел, або може ситуація змінилася. Да, я помилявся, я завжди це визнав. У мене в Фейсбуці було рази два, що я був жертвою фейків. І я розповсюдив цей фейк далі. Що я робив після цього? Я вибачався перед всіми читачами цієї аудиторії. Я пам'ятаю, хтось там писав: «Боже, я такого ніколи не бачив!» Да, в мене нема проблем з цим. Якщо ти помиляєшся, ти повинен визнати свою помилку. В цьому є мужність, в цьому є сила, в цьому є порядність, в цьому є розум. Це означає, що ти готовий для нового сприйняття інформації, для того, щоб ще вище підняти свій рівень. Бо рівень його треба щодня піднімати. Люди ж, які в 25 років становляться 90-річними старічками, які вже оце вчепилися в щось, догму якусь, і більш вони вже не змінюються, вони роблять шкоду як собі, так і суспільству. І саме такі люди, вони абсолютно не здатні до об'єднання будь з кимось. Вони абсолютно не здатні до об'єднання. Навіть коли програма і інтереси, і погляди співпадають на 90%. Цим людям буде достатньо 10% різниці для того, щоб вже з цією людиною на одному гектарі, да, насісти і не присісти. Розумієте? І оце проблема. І я тепер зрозумів, що я посягнув на святе. Я посягнув на те, що я критикував людей, думаючи, що це люди такі ж, як я, що це суспільство таке ж, до котрого я звик, де критика сприймається як один з засобів стати краще. Критика в твою адресу – це, по-перше, визнання твоєї дії, да? Нехай вона неправильна, нехай вона помилкова, але люди вже визнають твою діяльність, це вже плюс, да? І далі, другий плюс – це можливість побачити, почути альтернативну точку зору, можливість переоцінити те, що ти вже вирішив, що це для тебе цінності, і подивитися, може ти помиляєшся. Якщо ти знайдеш помилки і дійдеш до тої самої суті і правди, ти переходиш, як в ігрі комп'ютерний, на наступний левел, да? І отак ти піднімаєшся. Для цього треба навчитися критику сприймати адекватно. Сприймати адекватно критику в Україні, ну, мій брат рідний не вміє. Не вміє. Він одразу ображається. Я колись сказав, я на тобі якби вчусь і роблю експерименти, яким є українське суспільство. Він образився, звісно, і все таке інше. Бо ми себе так любимо, і мене в цьому постійно звинувачують, да, що я сам з собою розмовляю зараз. От зараз 205 глядачів, і це відео буде проглянуть люди, ну, 10 тисяч разів мінімум. Але мене звинувачують в тому, що я сам з собою розмовляю. Як я ж себе рідного люблю. Як я ж це... Ну, нащо по собі судити інших, правильно? Ну, давайте я цю помилку закінчу, я зрозумів. Я свою помилку зрозумів. Назар Мухачов, я тебе критикував. І даю тобі, що ти себе дуже сильно в руках тримав. Я тепер розумію, як ти себе сильно тримав в руках. І навіть зберіг зі мною більш-менш якісь відношення, що ми можемо спілкуватися. Андрій Тарасенко, слава Богу, я тебе не критикував, мене вистачило. Ну, я критикував програму правого сектора. Я сподіваюсь... А, я пам'ятаю, я чув, що пара людей вже щось сказала, що я там щось гнав на правий сектор. Але я сподіваюсь, що моя підтримка правого сектору в Конгресі Сполучених Штатів Америки в 2014 році, коли я ходив і спілкувався з конгресменами, і пояснював їм, що ніякі це не неонацисти, а це націоналістична організація, яка з нацизмом нічого загального не має, да? І як паралелі я їм проводив, що саме на націоналістичному принципу побудована Сполучені Штати. І, ну, багато з конгресменів, які зі мною спілкувалися, вони, я бачив, що я поміняв їх, вони більше отримали від мене якби інформації, і їх думка змінилася відносно правого сектору. От, я думаю, що ви це мені зарахуєте, і також, навіть після побиття, коли мене ще руки не працювали після цих кайданів, я ходив в Нью-Йорку і за вас, за правий сектор саме, протестував напроти українського консульства, для того, щоб влада українська, так званий режим внутрішньої окупації, не сажав правосектів в в'язниці, не блокував
базу Дука правого сектору, все таке інше. Я сподіваюся, що ви це зарахуєте і, ну, Гітлером мене називати не будете, да? Ворогом правого сектору. Далі, кого я ще зробив помилку? Так, Білецький, до речі, Національний корпус, абсолютний мінімум був, до речі, моєї критики. Кого ще? От я, так, пані Ріма Білоцерковська, це була, ну, каюсь, більш ніколи, ніколи нікого критикувати не буду, бо, ну, критикувати можна лише тих, хто критику, ну, на свою користь використовує. А тут вийшло так, що я коли розкритикував і назвав, що це є така, ну, справжня комуністична утопія, мене звинувачують по сьогодні, що я не поважаю Конституцію, що я хочу, щоб українці були невигласими, щоб вони Конституцію не читали. Мене в цьому звинувачили, да? Я 2,5 години розбирав українську і американську Конституцію, але мене навіть звинуватили в тому, що я за те, щоб українці не читали Конституцію, і я взагалі за повалення конституційного ладу в цьому, от, всіх гріхах. Тому це була велика помилка критикувати цих людей, і я вам обіцяю, що я вас більше ніколи критикувати не буду. Я розумію, що Україна понад усе, це до вас не застосовується, а ваш погляд понад усе. Це головне. Кого ще? Дениса Бубатіров. Я вибачаю, що я витратив на тебе стільки часу. Ну, якщо ти людина трошки розумна, да, то ти зрозумієш, що це відео не присвячено тобі. Не льсти собі. Це відео присвячене людям, які на прикладі оцього конфлікту зроблять для себе висновки. Ось для чого це відео зараз зроблено, да? І, Боже, я критикував свободу. Це капець. Це капець. Причому я критикував не організацію. Я жодного разу, жодного слова про організацію не сказав, хоча на мене постійно на це провокували. Да? Постійно казали, да що ти на свободовці, да свободовці стільки загинули. А я 10 разів одне і те ж. Я не кажу про організацію. Я не кажу про те, як вона організована. Я не кажу нічого про жертви. Я не кажу нічого, що вони там запродалися чи ще щось. Я просто конкретно критикую декларативність заяв пана Тягнебока та пана Ільєнка. Взагалі двох. Свобода – це багато. Але якщо для вас свобода – це Тягнебок і Ільєнка виключно, ну то я чув слово тоталітарізм, да, автократизм і все таке. Ну я не буду навіть зараз це казати, тому що, ну, я знову Гітлером, я вже Гітлер, да, для свободи, да, якийсь ворог, да, якийсь там падло головати таке прийшло з Америки, да, і на нашу свободу він скотиняка, да? Ні, я казати нічого такого не буду. Я вибачаюсь, що я лох американський. I am American лох. Подумав, що у вас так само, як і тут, і критикував пана Тягнібока, да? Вибачаюсь. Більш ніколи не буду. І я зрозумів, що Україна понад усе – це декларативна заява для багатьох цих людей. А власне его понад усе це відповідає дійсності. На цьому, друзі, я закінчу свій етер. Я з вами поділився своїми висновками. З цього моменту... А, Реведжук, да-да-да, Реведжук. Його вже з бану витягнули, а я ще в бані знаходжусь, да? Ще декілька днів. А, теж я покритикував, як людина вправно маніпулятивні ці псевдологіку, ну, згідно матеріалів навчальних американських та європейських коледжів та університетів, я вам це все продемонстрував, і за що мене забанили, купою накинулися і все таке інше. Ну, все, я більш такої помилки робити не буду. Я прийшов до висновку, жарти вже в сторону, облишимо. Я прийшов до висновку, що я буду робити те, що я вирішив робити, не звертаючи увагу ні на кого. Я просто на вас, люди добрі, які мають свої власні політичні амбіції, програми і претендують на лідерство, я просто на вас не буду звертати увагу. Я не буду вас критикувати. Я не буду очікувати якогось об'єднання з вами чи ще щось. Тому що це все, ну, таке хуторянство, я вже зрозумів. Це таке хуторянство, що це капець. Ні, я просто, в мене достатньо гострий розум, в мене достатньо життєвого досвіду, в мене достатньо багажу як
пострадянського, радянського, українського, так і сучасного, європейського і американського, я бачу чітко в корінь, я дуже-дуже рідко помиляюсь, і я, в мене є всі здібності для того, щоб розробити стратегію боротьби та тактику. Я це буду робити, не зважаючи на вас. І люди, прості люди, які захочуть бути частиною цього, вони самі мене знайдуть, вони самі до мене прийдуть, ми станемо силою, і ми будемо робити дію, не тільки слова, і дію. І тоді багато українців, які вже стали абсолютно імунними до слів, бо ви, багато з вас, теоретиків так званих революцій, ви своїми словами вже затуркали цю націю. Ви своїми обіцянками і потім ніяких дій, ви вже зневірили цю націю. Ви своїм цим поносом словесним вже задовбали цю націю. І тому я обираю курс саме дій. І кому не подобається конгрес, і хто там навіть Коля Воробйов, да, щось сказав, та я не знаю, там, що це за конгрес, та взагалі, якщо він не в Україні проходить, то це не конгрес. То це тільки мені показує хуторянство Колі Воробйова, який, незважаючи на 3 роки в Вашингтоні, залишився хуторянином. Для нього географічне розташування, замість того, щоб піти вивчити матеріал і зробити висновок, він вирішив зробити поверхневий висновок. Тоді що я можу про Колі думати? Тоді я знаю, що Колі сидить в Вашингтоні і робить поверхневі висновки, тому що він до цього звик. Тоді те, що каже Колі, для мене якби вже можна поділити на 4 або на 10. Ну, логічно, да? От. І я не буду ні на кого звертати увагу. Я буду робити те, що я роблю. В мене з'явиться час, я нарешті напишу політичну платформу. Я думаю, що це стане книжкою. Коли в мене буде ще більше часу, я сяду вже за мемуари. Я вже знаю назву книжки. Я думаю, що це буде Ukraine Failing Democracy. Це буде книжка українською, англійською, німецькою, російською, іншими мовами. Да? Для політикуму в Америці, в Європі. Росіяни, які адекватні, нехай там почитають, да? Українське суспільство почитають. І я там все це, цей зоопарк, бо я по-іншому це назвати не можу, чи цей дурдом, чи палату номер 6, я все це опишу і свої висновки, чому саме так, а не інакше. Відбувається, тому що такого досвіду, як у мене, з обох світів, да? Цивілізовано і нецивілізовано, ну просто ні в кого немає. Я думаю, що я це все зроблю. І робити я буду все не зважаючи і більше не очікуючи. І закінчиться це, я знаю, чим закінчиться. 2 виходи є. Або я фейл, ну, мене можуть навбити, да, і всі розбіжуться, я знаю це. Може щось не получитися, да. Фінансів немає фактично. І у людей немає грошей. Якщо діаспора в якийсь момент забоїться, а люди бояться за кордоном так, що ви собі не уявляєте. Ви собі не уявляєте, скільки я тут зустрів героїв і скільки я тут зустрів боягузів, сикунів, самих справжніх, яким нічого не загрожує, а вони все одно бояться. Вони цей страх з собою привезли на захід. Да. Я це буду робити. Я або в мене це не получиться, або в мене це получиться. Ну, коли в мене це получиться, це буде могутня організація, здорового глузду, людей нормальних і людей, які є бажання бути частиною здорового глузду. І ця організація змете всіх цих уродів поступово, посуне всіх цих мрійників кулібіних, вони підуть працювати замість того, щоб молоти язиком про якісь там ну, утопії чергові. Ми зробимо життя, як в сучасному суспільстві. А в сучасному суспільстві, якщо ти мелеш дурню або пустоту, то ти закінчиш тим, що ти повинен йти фізично працювати. Та й все. І на цьому все закінчиться. Ми це все зробимо. І будуть і тоді і грошові ресурси, і державні ресурси. І ми повернемо всі мільярди за кордону, тому що я знаю, як це робиться, а не просто декларативні заяви, ми там за соціальну справедливість, там олігархів, все. Ні. Ні. Треба розслідувати, треба надати матеріали, а не язиком молоти. І тоді ФБР нам допоможе,
і ізраїльські служби нам допоможуть, і на Панаму приїдемо і будемо ногами двері відкривати, і всі ці грошики підуть назад. Але треба для цього, ну, не Вікіпедію користуватися, а трошки глибше копати. Все це ми зробимо, я буду це все робити, ну, або я помру, намагаючись це зробити. Да? В Америці ми кажемо так, хто цього не розуміє, я вам перекладаю зараз американську мову. I will do it or I'll die doing it. От і все. І чиясь думка, от тепер я зрозумів, що я просто відволікався, я намагався чомусь навчити людей, які вчитися нічому не збираються. Вони вже старенькі люди. Я просто, в мене був оптичний обман. Я дивився на людей, я перед собою бачив мужні обличчя, да, молодих людей, ще не старих, да, якісь, і отак я їх сприймав. Насправді це 90-річні старенькі дідусі з Радянського Союзу, яким, ну, щось там змінити. Йому, він же одною ногою в могилі, він там міняти буде свій світогляд. Нащо воно йому треба? А ще коли не треба йти працювати, да, там, розвантажувати щось і ще щось. Тобі гроші і так заносять, бо ти лідер організації чи щось таке, да? І треба просто раз півроку вийти і... Ух! Ми їх з 3 квітня олігархам капець! Вибачаюсь, пан Тягнібок, не витримав, оце в мене хуторянство сидить, не витримав, я все, рот зашиваю. Слово жодного ніхто не почує більше. Все. Я буду робити свою справу так, як я бачу, і використовуючи досвід, на жаль, невдачний Сашка Білого, Олега Мущеля, це для мене мої провідники. Степан Бандера, це мій провідник. Не просто красиві слова. І його помилки, і його неправильні вчинки, це теж мої провідні фактори. Я візьму найкраще з найкращих, яких ця нація давала, і я це використаю, я вважаю, для блага цієї нації. І всі, хто зі мною, вони будуть зі мною це робити, бо всі розуміють, що я це сам не зроблю. І ті, хто мені пишуть, і пишуть про те, що свободовці не хочуть їхати, да, там, балашовці не хочуть їхати, ну не балашовці, а балашов, там, керівництво, ще тісь не хочуть їхати. Будь ласка, найтемніша ніч перед світанком. Позбавляйтесь. Ми все зробимо. Нас дуже багато. І нас буде ще більше. А почнуться дії. Ви всі сядете, просто станете бухгалтером, щоб вести облік тих людей, які хочуть доєднатися до цього процесу. Зрозуміло? І все. Не очікуйте ні від кого нічого. Майте тих сподівань дитячих, які я мав. Ну, в мене американська наївність, а ви ж розумні люди. Не треба сподіватися, від кого щось очікувати. Ми запросимо людей, яких ми вважаємо за чесних, почесних, достойних, щоб представляти націю. А хто навіть не захоче поїхати, це теж, ну, якби, ну, справа така. І все буде, як воно повинно бути. Я не кажу, все буде Україна, тому що Україна в тому стані, в якому вона зараз, ну, я не хочу такого бажати нікому. Тому я, зверніть увагу, я не використовую сентенцію «все буде Україна». Я її, чесно кажучи, не дуже розумію. Але я думаю, що все буде нормально. Все буде чесно, все буде справедливо. І вся ця оця хуторянство, воно просто, ми як броненосець, все це, розріжемо ці хвилі, да? І все буде нормально. Броненосець, до речі, придбав маленький армаділо, називається по-нашому. Дивіться, яке симпатичне воно. З камня вирізано, зроблено в Перу. То я вирішив собі такий талісманчик. Отаким броненосцем ми все це будемо робити. От. Ну, я дякую вам за увагу. Я повинен працювати, тому що
СБУ і пан Грицак, ну явно, ну щось не те. Пан Грицак, ну серйозно, ну давайте щось придумувати, бо я б задоволенням там, ну я не знаю, як Коля Воробйов, да, там, або пані Рима, або ще хтось, ну сидів би якомусь там у кабінеті, да, якийсь там прапори України наставив навколо себе, да, там, чи щось таке, та віщав би, ну а так треба працювати. Ну що за якась цей дисонанс якийсь відбувається, да? На вас в мене остання надія, тому що товариш Путін відмовив, цей Медведчук відмовив. Я був агентом Юлії Тимошенко, коли я в Черкаси, пам'ятаю, поїхав, відмовила. Хто там? А, по рохоботам я був навіть. Ну, людей, слухайте, там фантазія як розгуляється. То, от, пан Порошенко мені відмовив і... От, чесно кажучи, ФСБ відмовив, ну всі повідмовляли, і Держдеп, і всі. Мене, пан Грицак, ви є останньою надією. Я сподіваюся, що ви мене все ж таки приймете на баланс. Ну, скільки я інформації зібрав, і все таке, і в одному місці. От, і давайте, або давайте тоді, це, як перемовини, то, що в мене в цьому харддрайві, скільки ви оціните? Я очікую, що ви оціните достойно, да, щоб я себе нормально почував. І я фух, зафігелю це все. Да? То фігня, що через місяць фактично будь-хто може приїхати і кожне обличчя перефотографувати. Ну, то таке діло. То, ну, що можна зробити? Все. Дякую всім за увагу. Сподіваюсь, у вас є достатньо розуму, мужності. І головне, ви повинні... Наше життя, воно з виборів, да? Чогось. Кожного разу ми переходимо на якесь розпуття. Це нормально. Наліво підеш, направо або прямо. Да? Робіть якісь правильні вибори, да? І все буде нормально. Дякую за увагу.